Повернення легендарної 128-ї сварки та жарти, питання води та лікування. Про це все сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у підсумках тижня наші журналісти про те, про що говорили Закарпатті цими днями, тож далі дивіться про таке. Урочиста зустріч. Вітали захисників. 9 муніципальних мільйонів. Звідки і за що? Громадськість вимагає відповіді. Пити чи не пити? Прозорість води та мільйони водоканалів. Нарешті відкрили оновлена лікарня на Тячівщині, французьке виробництво, робочі місця та закарпатські традиції. Закинуті бази. Колишня туристична слава чекає на відродження. Також сьогодні про те, які закарпатські міста у 3-й та 4-й сотні рейтингів прозорості. Про те, чому в ЧОПи під зривом будівництво водозабору. Що кажуть закарпатці та народні депутати про зростання заробітних плат та рівень життя, чому ігроманія перетворюється в залежність та які справи з об'єднанням громад. Починаємо з теми, яка, на жаль, перша за останні 4 роки у всіх інформаційних повідомленнях – війна та втрати. Внаслідок підриву в зоні АТО загинув ще один український військовий. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Війна триває. На цьому тижні міністр оборони України зустрівся з колегою з США. Останній під час зустрічі заявив, очікує, що в Україні вже незабаром буде ухвалено закон про національну безпеку, який стане основою для успішних реформ у сфері оборони. Як повідомлялося за підсумками зустрічі з главою оборонного відомства Сполучених Штатів, міністр оборони України Полторак заявив, що в питанні передачі американської летальної зброї України досягли повного порозуміння. Степан Полторак каже, що рішення про передачу «Джевелінів» буде прийнято дуже своєчасно, а часові рамки не мають значення. Закарпатська героїчна 128-ма бригада у повному складі на рідній землі. З нагоди повернення 128-ї бригади в 3 містах Закарпаття – Виноградові, Мукачеві та Ужгороді – відбулись урочистості. Освітні місяці почнуть увольняти, і там, хто хоче продовжити, той продовжує. І маємо час подумати. Були деякі зміни, ну, ще так сильно не відчутно. Ну, починаєте зарплати трошки обіцяти, підвищувати, ну, ще не так, а ще це. Матеріальне забезпечення трохи підняли, повидавали екіпіровку, можна сказати. Ну, це дякуючи теж і волонтерам нашим, що теж допомагають. Наразі бійці 128-ї повернулись додому на відпочинок та для відновлення боєздатності. А потім знову на позиції. До цього виконували завдання на різних напрямках Донецької та Луганської областей, в тому числі і в гарячих точках в Зайцевому. Ми військовослужбовці Закарпатського легіону. Там не було такого, чого ми не бачили до цього, чи хтось нас чимось дивував. Ми воювали в безпосередньому зіткненні з противником і берегли незалежність нашої України і спокій всієї України, в тому числі і Закарпаття. За час ротації 2 наших військових загинули в боях за незалежність нашої України. За військову службу та виконані завдання військовики отримали і заслужені державні нагороди. Молодшого лейтенанта Герича Василя Васильовича, командира гірського піхотного зводу. Олександр Павлюк, як командувач, задоволений роботою військовиків та оцінює як одну з найпотужніших сухопутних військ Збройних сил України. Ви чудово знаєте Дебальцево, це саме основну роль, яку виділа 8-ма бригада. І все решта моментів, що Луганський напрямок, що Донецький напрямок, бригада завжди з честю виконувала свої задачі. Бійцями закарпатці пишаються, адже вони гідно відстоюють честь держави та протистоять ворогові. Попри мінські угоди, хлібні, шкільні, новорічні перемир'я, ворог випробовував нашу міць, силу, незламність духу майже щодня та щоночі. І ми гідно витримали, виконали ту бойову задачу, яка перед нами стояла. Ви справжні гірські піхотинці. Я пишаюся вами. Хвилиною мовчання вшанували і пам'ять загиблих бійців. Ну і до інших подій. На Закарпатті вже цього року можуть з'явитись близько 10 нових об'єднаних громад, які наразі завершують процес об'єднання. Про це йшлося під час зборів Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України. Говорили і про перспективи реформи. Ми плануємо
що будемо робити у 2018 році. Разом з тим ми проводимо регіональну платформу, на яку ми запрошуємо депутатів Верховних Рад від Закарпатської області, які, відповідно, мають від нас почути ті проблеми, ті моменти, які ми хочемо, щоб вони лобіювали в парламенті. Однією з невирішених проблем минулого року, як представники Асоціації міст України продовжують лобіювати під час переговорів з центральними органами влади, це юридичне підпорядкування об'єднаним територіальним громадам земель, що знаходяться за межами населених пунктів. Частими є випадки, коли вказані землі передаються невідомим особам навіть з інших регіонів країни, без погодження з місцевою громадою. Всі ми розуміємо, передавши всі права і відповідальність керування об'єднаними територіальними громадами, держава не передає ті землі, які знаходяться за межами населеного пункту. І ми просимо і будемо робити все для того, щоб депутати від нашої, від Закарпатської області теж схильно ставилися до того. Адже одним із основних принципів місцевого самоврядування – це є володіння і розпоряджання землями за межами населених пунктів і в межах населених пунктів. Наразі у Верховній Раді зареєстровано два законопроекти, які передбачають передачу земель за межами населених пунктів у відомство місцевих громад. Паралельно з цим уряд розробляє механізм такої передачі найближчим часом. На думку експертів, без цього говорити про повноцінну реформу децентралізації просто неможливо. Ми знаємо, що це найголовніше питання після рішення про децентралізаційну реформу. Власне, воно застрягло у парламенті, і ми навіть не знаємо підводних каменів, чому це відбувалося. Повідомлення минулої буквально тижневої давності, що в середу заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, що з лютого починаємо процес передачі землі поза межами населених пунктів об'єднаним громадам у власність. І начебто уряд знайшов юридичний механізм, як це зробити. Об'єднані територіальні громади таки отримують землю у власність. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман на своїй сторінці у Фейсбук повідомив про те, що громади можуть сміливо планувати свої території, в тому числі поза межами населених пунктів. Надалі цитую, жодного земельного розподілу чи відводу землі без згоди громади йдеться в дописі. Покарання за недотримання цієї вимоги – звільнення та кримінальна відповідальність. Колеги з видання «Про Захід» опублікували інформацію про відкритість використання публічних коштів перед своїми громадянами. Ужгород знаходиться на 221-му місці в рейтингу, Хуст – 311-й, а Мукачево – на 390-му. В конкурсі загалом брали участь 447 міст. ЄData рейтинг проводився за трьома ключовими показниками – рівень реєстрації, приріст внесених документів, наповнення кабінетів. Найбільш публічними виявились Нетішин з Хмельницької області з результатом 93,7%, далі Сколи Львівської області 90,5%, ну і треті Заліщики Тернопільської області 90%. Редакція М-студіо влаштувала опитування, яке, звісно, не претендує на роль соціологічного, а цікавиться думкою мешканців Мукачева. У фейсбук-групі «Мукачево так» ми запитали жителів міста, хто винен, що в Мукачеві склалась така ситуація з муніципалами, прозорістю влади та розподілом коштів. Варіанти відповідей. 85% тих, хто проголосував за 2 години опитування, вважають, що це молода команда. Кілька людей вважають, що відповідальність на пасивній громаді. Ще менше кажуть, що в усьому винні Порошенко і центральна влада, є й такі, що голосують за варіант «влада не чує людей». Тож, як бачимо, твердження міської влади Мукачева про те, що у всіх бідах винне керівництво держави, люди не підтримують. Ну а про прозорість дій влади, відповіді на запити громадян, розподіл коштів ми обов'язково продовжимо, як і повідомимо про результати опитування та коментарі жителів міста протягом тижня. Ну і далі про відкритість коштів та готовність до спілкування тема муніципальної міліції в Мукачеві отримала розвиток і на цьому тижні. Здається, після останніх скандалів ситуація мала б увійти в більш зважене русло, однак ні. Що на день новий привід? Штрафи за несплату оренди приміщень, за розміщення реклами на магазинах, порушення благоустрою міста, заборона торгівлі та навіть вимагання хабарів так характеризують громадськість роботу ММКП «Муніципальна міліція». Як результат, справжнє війде між комунальним підприємством, що утримується коштом платників податків міста, та платника, які муніципальну міліцію і утримують. На цьому тижні на сайті міської ради з'явилася інформація про 9 мільйонів гривень надходжень до бюджету завдяки вище згаданій структурі. Про які кошти йдеться у звітах? Це намагались з'ясувати представники громадськості під час зустрічі з мером. Градус спілкування від комічного до вкрай напруженого Світлана Бобуська все бачила.
Міський бюджет Мукачева отримав ще одне джерело наповнення – трапи за адмінпорушення, які, виявляє та фіксує у протоколах муніципальна міліція. Це, звичайно, не може не задовольняти мерію міста, яка, попри численні скарги громадян, підтримує неправомірні дії вищезгаданої структури. Обурені цим фактом люди розповідають, муніципали не працюють згідно своїх повноважень. Замість того, щоб контролювати благоустрій міста, діють як каральний орган. Замість цього людям починає влізати в особисте життя. Хтось там крумплі пік на городі, вони прийшли, протокол склали. Ну, займаються смішними справами, як на мою думку. І на це все з міського бюджету витрачається понад 7 мільйонів гривень в рік. Питання, чому ми маємо наші кошти нашого міста витрачати на бездарну діяльність муніципальної міліції? З вимогою ліквідувати структуру ММКП «Муніципальна міліція» та організувати нову, яка б контролювала виключно благоустрій міста, представники громадської організації неодноразово зверталися до мерії міста. Однак безрезультатно. Якщо реально взяти по його застосуванню складанню протоколів, то дуже багато є випадків неправомірних дій, які задокументовані як на камеру, так скасовані судом. У 17-му році 14. 12 скасовано, 2 на користь мерії. Тобто, виходить, 90% людей, які звертаються в суд, вони касують ваші протоколи. Кожну функцію у державі має виконувати той орган, який на то покликав. Начальник юридичного відділу підтвердив на комісії. Ви особисто під себе написали те, що ви хочете робити. Громада проти цього. Ще більше розгорівся конфлікт, коли на сайті Мукачівської міської ради з'явилася інформація про 9 мільйонів гривень надходжень до бюджету завдяки муніципальній міліції. Ця інформація обурила громадськість, що стало приводом чергової зустрічі представників ГО «Єдність краю» з мером міста. Пан Роман сказав, що більше 9 мільйонів надходжень на бюджет дуже велику користь для міста зробило. Тобто від людей забрали кошти на існування, забрали там від підприємців їхні обігові кошти і так далі. Значить, і по цій причині ми підготовили запит, що ви нам пояснили, звідки ці взялися 9 мільйонів, дали конкретні факти. Чи то не зрозумівши питання, чи то намагаючись уникнути відповіді, начальник ММКП «Муніципальна міліція» вирішив розпочати іншу тему. Увага до нашого запитання. Саме повага. Ви, не по суті говорите. Ви, говорите неправду. І взагалі ви знаходитесь в АТО зараз. Ви дали пояснення, у нас є пояснення. Не без того, давайте по суті задано питання. За шановні, мешканці Мукачеви, я тут питати, де ми відповідали. Це АТО. Це робота, це бачите, за цей пір гроші виділені для того, щоб розслідувати, хто де живе. Громадськість вимагала правди. Пане мер, я відповіді не почув, категорично можу сказати, що це наїзд. Давайте по суті роботи, давайте персональні відносини, хто кого де. Шановні колеги, я дякую, що ви прийшли, проявили, я кажу, свою громадську сознательність. За цей час, з якого я очолюю цей колектив, комунальне підприємство, було дуже проведено багато роботи. А от питання, яка саме робота принесла 9 мільйонів прибутку, і далі продовжувало висіти в повітрі. Вам питання задали, де російські на підставі яких коштів ви поповнили бюджет на 9 мільйонів? Тепер, якщо вас тільки інтересує за ці 9 мільйонів, я вам поясню. За 2017 рік працівниками муніципальної поліції, тепер міліції, був здійснений обхід по всім ділянкам, які є в місті Мукачеві. Та чи мають право працівники муніципальної міліції штрафувати громадян за несплату оренди приміщень, розміщення реклами на магазинах та порушення благоустрою міста? Юристи, присутні на засіданні, заявили – ні. Тоді за своїх вступився мер. Ніхто ні копійки не платив. От, тобто кожен з вас по такому принципу тоді може придумати, щоб я тут буду стояти. Привезе будь-яку спокійно. Буде здійснювати комерційну діяльність. То фактично виходить, його ніхто не має за це. Він не має за це ні штраф отримати, ні заплатити нічого. Відповідальні за надходження платежів до бюджету фіскальна служба. Крапка. Несіть звернення до неї і будете відповідати. Муніципальна поліція у виді комунального підприємства відповідальності не несе. Все, крапка. На тому питанні закрито. І не будьте адвокатом у людей, які займаються не своїм ділом. Людина сказала, що ми
сплатили до бюджету 9 мільйонів гривень за рахунок діяльності, фінансової діяльності нашої структури, то я би це порозумів. Але надходження, які в принципі не є функцією цієї структури, приписувати собі це як найменше неправильно. Присутні на засіданні кажуть, велика кількість протоколів, складених муніципалами, неправомірні, за які ті повинні нести відповідальність. Більше того, штрафують вибірково тільки тих, кого можна. Це все-таки створення муніципальної міліції, це досягнення 100% законності, тобто щоб царствував закон в місті. Щоб не то, що не було, як у Маяковського, 7 пар чистих і 7 пар нечистих. Да? Что кому-то что-то дозволено, кому-то что-то не дозволено. Ваш однопартієць пані Зотова, в неї є земельна ділянка, це захвачено, там не стоїть незаконна будівля, вона отримує прибуток кожного місяця. Які міри були прийняті муніципальною поліцією проти незаконної забудови? Всі, хто незаконно користується земельною ділянкою, мають нести покарання. Це є моя повна відповідь. Це є моя повна відповідь. А усіх карають через роки. Чи через одно? Вони в першу чергу мають бути працівниками органу самоврядування, тобто відділом міськвиконкому. І нести не тільки мати право когось штрафувати, а нести відповідальність за свої неправомірні дії. Якщо не будуть працівниками міськвиконкому, вони будуть підпадати під закон про боротьбу з корупцією, вони будуть підпадати під куча різних питань, яка відповідальність передбачена за, допустимо, за вибіркове застосування правочину складання протоколів. Вони одних підприємців бачать, а інших не бачать. Розумієте? Я не буду наголошувати, які структури вони не трогають. Всі це в місті знають. Тож на чому заробило це ММКП 9 мільйонів? Чітко так ніхто і не почув. В місті обіцяють реформувати чи то пак змінити муніципалів. Також представники влади стверджують, комунальне підприємство «Муніципальна міліція» працює в рамках правового поля чинного законодавства України. А зміни в їхній роботі відбудуться тільки після підписання президентом закону про муніципальну варту. В іншому випадку, кожному, хто вважає дії вищезгаданої структури неправомірними, зі скаргами пропонують звертатися до суду. Я сказав, там прямо сказав, ви фактично є організованим злочинним угрупуванням. Тому що, з одного боку, приходять люди, які представляються незрозуміло ким, складають якісь незрозумілі абсолютно протоколи, які не відповідають дійсності. А ви на основі цих протоколів, знаючи, що не порушуються ніякі закони, накладаєте на людей штраф. Всі ви знаходитеся на нашому громаді у державі, ми вам платимо гроші за те, що ви нас незрозуміло за що наказуєте. Вона була створена з єдиною ціллю, благою ціллю. Я дуже її підтримую фактично. Це є благоустрій міста. Але чи тими вона функціями займається, на які, для якої цілі вона була створена, це вже треба задати питання і до діючого мера, депутатів. Кожного мешканця запитати, чи бачать вони покращення того благоустрою. Не може бути, що їх створили як фактично каральний орган. Не орган, який дивиться за благоустрієм, бо благоустрій – це покращення. Багато років живу в Мукачеві, і такий бардак, як тепер існує, взагалі ніколи такого не було. Муніципальна поліція на сьогоднішній день – це є структура, яка у свій статус забила більше можливостей, ніж діюча поліція України. Я як юрист за фахом можу це сказати, аналізував їхній статут. Мер – бізнесмен і вся його родина – бізнесмени, тому в першу чергу вони дивляться на підприємців як на конкурентів. Тобто вони не дивляться на підприємців як на наповнювачів бюджету, вони дивляться на них як на конкурентів. І те, що вони знаходяться при владі багато років, дає їм ресурс, дає їм можливість використовувати адміністративний ресурс для боротьби із цими підприємствами. Ну і нагадаємо, чимало позовів муніципальна міліція програє. Тож мукачівцям варто звертатися до суду, аби відстояти справедливість та довести неправомірність дій чиновників, утримання яких обходиться в мільйони.
Борги Мукачівського водоканалу понад 30 мільйонів гривень. З іншого боку, мережа водопостачання та каналізації потребує відновлення, на що, в свою чергу, теж необхідні чималі гроші. Споживачі вимагають якісного та цілодобового водопостачання, про що їм і було обіцяно. Але при цьому понад 12 мільйонів борги від несплати за воду та каналізацію мукачівцями. На останній сесії міської ради депутати навіть ухвалили рішення про продаж 9 свердловин за борги. У якому стані водопровідна мережа та який вихід із боргової ями, Ірина Ковальчук досліджувала цю тему. Без води людський організм існувати не може. Якщо без світла чи то газу кілька днів обійтися можна, то у випадку відключення водопостачання побут уявити собі важко. Ми живемо на вокзальній вулиці. Погано, по годинах вода. На чайнику надзвичайно велика накип. Погана вода. Воду очищали і менше її хлорували, тому що її чути хлорку. У нас розсвигові цілодобове водопостачання і перебоїв не було останнім часом. Я з краника воду ніколи не вживаю, тільки кип'ячену, деколи набираємо з джерела. А так чоловік часто п'є з крана. Я з центру, в нас вода дуже хлорована, ми її не п'ємо, їсти її на ній не готуємо. Вона дуже сильний накип залишає. Отак, вода, ну, якби така. Нормально. У мене вода з-під землі йде, так що государство к этому никакого отношения, ні, слава Богу, не имеет. Майже половину води постачає у міську мережу водозабір Чинадієво. На його території 30 свердловин, 6 з них резервні. Вони з'єднані в об'єднувальний трубопровід, який входить у резервуар чистої води. Тут вода хлорується і попадає у машинний зал, а звідти уже в міську мережу. Чинадівський водозабір, який найпотужніший, потребує оновлення. Щоб на нас природи і катаклізми не впливали для подачі води, прийнято рішення. От вже ми зараз на цю сесію, наступну сесію, буде прийнято фінансування для виготовлення проєкту для герметизації цих свердловин. Щоб в нас основні свердловини, ми визначили 15 основних свердловин, які будуть самим великим дебітом. І там буде проводитися робота, спочатку проєктні роботи, по повній заміні, обладнання, насосного обладнання, підйомних труб. Майже 350 тисяч гривень – це лише вартість проєктно-кошторисної документації реконструкції водозабору Чинадієво. На реалізацію проєкту потрібно у рази більше. Але директор водоканалу запевнив, оновлення водозабору забезпечить цілодобове постачання води по всьому місту. Трошки статистики. Значить, період 15-16 рік цілодобове водопостачання в Мукачеві мали лише 35% людей, які користуються нашими послугами. Станом уже на 16-17 рік вже 65%. Я думаю, до квітня місяця ми вже будемо мати, ну, приблизно 80-85. Залишиться район Підгорня, то що там саме старіші мережі, ми будемо там мати велику. Але я надіюся, якщо все буде добре, що ми весною вже будемо мати 100% водопостачання міста. Водопостачання цілодобове насамперед потрібно водоканалу, тому що ми будемо мати сталий тиск, буде вода йти постійно, без ривків, без проривів, і це нам дасть змогу зменшити нашу роботу аварійних служб. Крім Чинадіївського водозабору, водопостачання місту забезпечують ще 8. Є ще в нас із великих, це в нас ще Кольчинський водозабор і є ще в нас Ключерківський водозабір. Маленькі водозабори – це Мічникова, Севастопольська, Франка, Чернишевська і Окружна. Приблизно 210 кілометрів в нас є мережа водопровідних труб. Ми маємо 2700, приблизно 40 споживачів, це в нас населення, і порядка 1450, це в нас є комерція. Бюджетні установи, кафе, магазини, ресторанчики. Порядка 207 кілометрів в нас є мережа каналізації, вони приблизно одинакові, тому що ті, що мають воду, мали би мати каналізацію. Ось це – серце хіміко-бактеріологічної лабораторії питної води, де фахівці контролюють її якість. Згідно графіку, протягом тижня перевіряють її якість у всіх мікрорайонах міста. Кожен день ми проводимо бактеріологічний аналіз води, довисіваємо воду по бак-показникам, по яких ми атестовані, а також проводимо хімічні показники. Також хімічні показники, тобто це є органолептичні показники, які особливо проводити кожен день. Також ми проводимо, займаємося повним хімічним аналізом води. Ми обходимо ціле наше місто. І також ми контролюємо по можливості наші дитячі садочки, школи, освітні заклади. Також ми відбираємо відбір проб води відповідно наших резервуарів
і першого споживача. Також ми реагуємо на витоки, які відбуваються, а також по жалобам населення. Завідувач лабораторії зауважила, контролюють якість води, яка подається водоканалом, лише до першої точки. За її якість у інших точках чи у баках підприємство не відповідає. Проте скарги населення на іржаву воду з крана не безпідставні. Мережа водоканальна будувалась ще за радянських часів. Зараз вона відповідає сучасності, вона зараз, по-перше, зношена, труби всі прогнили, завжди пробиває, протікають. До 20% труб мережі потребують нагальної заміни, каже директор водоканалу. Решта у нормальному стані. Це не єдина проблема на рахунку водоканалу. Виявляється, підприємство збиткове і, починаючи з 2000-х років, борг зріс до понад 30 мільйонів гривень. Десятки мільйонів гривень. Кожен рік ми дотуємо підприємство на покриття заборгованості за електроенергію, тому що без забезпечення електроенергії вони не могли працювати. Це їхній основний вид витрат. По електриці досягнута гарна домовленість з обленерго. Ми в цьому місяці погасили 5 мільйонів заборгованості. Це коштом 3,5 мільйона пішло коштом бюджетних коштом, і 1,5 мільйона ми погасили простих боргів за рахунок своїх коштів. На наступний місяць, наскільки я знаю, так само ми будемо погашати, то з електриками ми маємо якусь співпрацю. Ще одна стаття витрат – це податок за землю. Тільки 1 мільйон гривень водоканал боргує Чинадіївській селищній раді за використання території під водозабір Чинадіїво. Користуючись нагодою, поцікавилися питанням, яке викликало бурхливе обговорення. Мова йде про продаж свердловин. На останній сесії виникла ситуація, що податкова інспекція попросила нас надати дозвіл на продаж деякого майна Мукачі водоканалу в сплату за цей податковий борг. Тому що дуже велика частина майна Мукачі водоканалу перебуває у податковій заставі. І зараз по 9 об'єктам строк податкової застави збіг, і Мукачі мусить їх продавати. Продає не водоканал, а продажем займається податкова адміністрація. Описали і ці свердловини, які зараз виставляють, дає дозвіл міська влада на продаж, це продає податкова адміністрація. Звучала тема 9 свердловин, трошки невірно, то є 6 свердловин, а 9 об'єктів. То, що до свердловин десь йдуть підсобні приміщення. Це свердловини, які вже більше 5 років не приймають участь у водопостачанні міста Мукачево. Це одиночні свердловини. Крім того, понад 12 мільйонів – це заборгованість споживачів за вже надані послуги водоканалу. Це стосується і населення, і підприємств. Неналагоджена робота абонентського відділу. Що це значить? Що є таке поняття, як комерційні втрати. Технічні втрати – це зв'язку із проривом труб чи застарілим обладнанням. Комерційні втрати – це зв'язку з недоотриманням сплати за надану воду. Це відноситься в переважній більшості до приватних підприємств і юридичних осіб. Тому що, як ми знаємо, населення сплачує справно, може майже у кожного стоїть лічильник вдома, і по лічильнику не сплачують. Є в місті багато підприємств, установ та приватних підприємців, які використовують воду взагалі без лічильника або сплачують не в повній обсязі використану воду. Потерпаємо від низької культури оплати за наші послуги, і ми звертаємося до всього населення, що, можна сказати, поможіть самі собі. То, що ті кошти, які нам допомагає влада, ці ваші податки, все одно вони повертаються до нас. Ми самі себе дуримо. На програму фінансування допомоги водному господарству Мукачева передбачено з міського бюджету на 2018-2020 роки 200 мільйонів гривень. На 2018 рік, якщо не помиляюсь, передбачено 71 мільйон. Звичайно, ця сума не остаточна, вона може бути до кінця року як більше, так і менше, але ви самі бачите, які колосальні кошти виділяються на підтримку діяльності водоканалу. Тобто, фактично, підприємство працює і здійснює господарську діяльність за кошти платників податків. Тому в результаті виходить така ситуація, що кожен мукачевець платить за воду 2 рази. Перший раз, коли платить згідно рахунку по лічильнику, а другий раз платить, коли ми дотуємо із міського бюджету, кошти перекидуємо на водоканал, а ці кошти можна було б витратити набагато на якісь потрібніші речі. Очільник водоканалу каже, розробив план виходу з кризової ситуації. Це покрокові заходи зменшення енергоспоживання водоканалу, зниження кількості витрат води, підвищення платіжної дисципліни абонентів водоканалу тощо.
Не менш критична ситуація, правда, вже не фінансового характеру в ЧОПі. Тут майже нема придатної для вживання води. Зміни до цільової програми «Питна вода» на 2016-2020 роки розглядали депутати міської ради 30 січня. Завдяки цій програмі в місті невдовзі має з'явитись чиста вода, придатна для вживання, якої наразі мешканці найзахіднішого міста в Україні не мають. Ще восени минулого року в ЧОПі розпочали будівництво нового водозабору. Наразі через юридичні формальності роботи на спорудженні можуть призупинити. Про це говорили і на останній сесії міської ради. Про проблему води у найзахіднішому місті – дивіться далі. На чергове засідання сесії Чопської міської ради з'явилось 15 депутатів із 26, тож необхідною більшістю присутні приступили до розгляду питань порядку денного. Серед питань порядку денного головне – проблема питної води. Це питання у найзахіднішому місті України досягло критичного рівня протягом останніх років. Місто не має чисту питну воду, яка б відповідала всім державним санітарним нормам. Ще восени минулого року розпочали будівництво нового водозабору. На будівництво кошти зібрати вдалося неймовірними зусиллями. Тоді голова обласної адміністрації зауважив, левова частка фінансування була отримана з Державного фонду регіонального розвитку. Проект весь коштує 20 мільйонів гривень. Значить, цього року міська рада і ми з фонду регіонального розвитку, бюджет склав 5 мільйонів і має бути освоєний до кінця року. Однак вже через декілька місяців у будівництва з'явились проблеми юридичного характеру. Аби їх вирішити, депутатам пропонувалось повторно ухвалити зміни до цільової програми «Питна вода» на 2006-2020 роки. Проголосували ці гроші на водозабір, будівництво водозабіра в бюджет, в рішенні бюджетів вони є. І в програму соціально-економічного розвитку міста теж проголосували, а в міську цільову програму не проголосували. Тому треба було або вилучати ці гроші із бюджету міста і із програми соціально-економічного розвитку, або повторно виносити програму міську цільову «Питна вода» на розгляд сесії. За моїм поданням, проєкт рішення було розроблено, зараз він вам представлений до розгляду. Згідно проєкту рішення, передбачається виділення коштів з міського бюджету в розмірі 3 мільйонів 30 тисяч гривень. Ці гроші будуть освоєні на продовження будівництва водозабору цього року. Ухвалити необхідне рішення просили депутатів і присутні на сесії місцеві мешканці, які закликали покінчити із політичними протистояннями та об'єднати зусилля задля чистої питної води в місті. Хотілося б, щоб цей питання вирішувався всіми колегіально. Але, к сожалению, я поняла, что этот вопрос как раз не очень интересует некоторых депутатов. 90, наверное, процентов люди уже пользуются покупной водой. Но это действительно не всем по карману, абсолютно не всем по карману. Это невозможно в той воде выкупаться. Это позор для тех депутатов, которые прошлую сессию задержали месяца на два. Наразі паралельно ж із спорудженням водозабору державну експертизу проходить проект першої частини міської водопровідної мережі. Навесні очікується оголошення тендеру на будівництво мережі водопостачання, котра з'єднуватиме водозабір і багатоповерхівки міста. На сесії 30 січня присутні депутати одноголосно підтримали рішення. Міський голова каже, велика заслуга в цьому в небайдужих мешканців міста. Сложилась сейчас такая ситуация, что мы доказываем эту аксиому, как это не парадоксально звучит, что вода должна быть. Огромное вам спасибо. И учитывая результаты голосования, огромная надежда на то, уважаемые пенсионеры, что вы в той или иной степени, как дежурная бригада, согласно графику, будете знать заблаговременно, что у нас сессия и ваше присутствие, еще раз повторюсь, опять же показалось сессии, очень и очень необходимо. Сьогодні на будівельному майданчику водозабору вже встановлені три резервуари для зберігання чистої води об'ємом 465 метрів кубічних. Добудовують приміщення для насосно-фільтрувальної станції. Орієнтовно будівництво з моменту його початку триватиме впродовж 2 років. І вже після цього, імовірно, з кранів мешканців ЧОПа потече чиста і, що найголовніше, придатна для вживання питна вода. Бюджет Виноградівщини 2018 нарешті прийняли на позачерговій 20-й сесії районної ради. Нагадаю, Виноградівський досі був єдиним районом, який не мав ухваленого бюджету на цей рік. На засіданні 2 лютого взялися і за його розгляд.
Доповідь по бюджету я вже говорити не буду, тому що всі, напевно, 5 разів слухали. Тільки поясню, у вас на руках зараз той проєкт рішення, який подала адміністрація із поправками, які проголосувала освітня і медична комісія, і ще додаткові пропозиції від адміністрації. Із поточних видатків відділу освіти на капітальні направити 300 тисяч, із капітальних видатків Центру первинної допомоги 25 тисяч направити на завершення будівництва Болгарського дитячого садка 25 тисяч, на програму пільгового зв'язку 80 тисяч за рахунок дофінансової підтримки дитячого будинку Святої Терезії. Вчора бюджетна комісія прийняла ще додаткові зміни, які зараз озвучать. Голова районної ради зауважив, що напередодні сесії бюджетна комісія засідала протягом 5 годин, аби дійти згоди. Попри це, один з депутатів, Степан Гал, запропонував 2 мільйони гривень перенаправити із спортшкіла, їх в районі 4, на медикаменти. Позбавимо їх, закриємо дитячі юнацькі спортивні школи. А моя особиста і суб'єктивна думка, що спорт для дітей і медицина – це речі взаємопов'язані. Якщо ми сьогодні не виховуємо здорову дитину, то завтра ми будемо виділяти кошти на медикаменти. Тут треба знайти консенсус. Таку пропозицію більшість не підтримала і нарешті з 5-ї спроби головний фінансовий план Виноградівщини депутати таки ухвалили. По 8 людей в палатах і один умивальник на всіх. У таких умовах ще донедавна лікувались пацієнти Углянської дільничної лікарні. Ось нарешті днями в селі відкрили довгоочікуваний новий корпус медичного закладу. Його будівництво розпочали ще в 80-х роках, згодом заморозили. За кошти фонду регіонального розвитку у співфінансуванні з місцевим бюджетом лікарню таки добудували. В яких умовах зараз лікуються пацієнти, Світлана Комлєва бачила. Прохідні палати, ліжко біля ліжка, один умивальник на всіх, та й то без гарячої води. У таких умовах багато років лікувались пацієнти Углянської дільничної лікарні. Це ж ми давно все прожили. Ми й сьому раді, що хоча б як так можуть відпробувати. Ми дуже хотіли, щоб там у нас лікарню тут доробили. Будівля старого корпусу лікарні була зведена більше 100 років тому. Її поправу вважали місцевою старожилкою. Спершу це була церковна фара, і лише у середині минулого століття тут відкрили дільничну лікарню, яка й працювала фактично до минулого тижня. Будівля була вже вкрай незадовільному стані. Ми в житті будівлі не могли знаходитися більше, тому що кожен раз в якійсь палаті, в якійсь кімнаті, в якомусь кабінеті падала стеля. Відкриття нової лікарні жителі прилеглих сіл та й самі медики чекали з нетерпінням. Адже надавати якісні послуги за тими стандартами, які диктує сучасна медицина, у старих приміщеннях було просто неможливо. Однак зведена ще наприкінці минулого століття нова споруда тривалий час просто стояла без діла. Історія цієї лікарні починається у далеких 90-х роках минулого століття. Тодішнім місцевим радгоспом було розпочато будівництво. І через 2 роки будівля була прикрита. На тому вона стала примарою на декілька десятків років. У старій будівлі постійно сипалася штукатурка, електроенергія не видержувала ніякої критики. Водовідведення, водопідведення – то все дуже сильно застаріло, а зараз вони в нормальних, сучасних умовах. Дуже то добре, що є в місцевому регіоні за 30 кілометрів від райцентру така дільнична лікарня. Будували лікарню з різних джерел фінансування. Споруду поштукатурили, зовні та всередині, замінили вікна та двері, провели електро- та газопостачання. Проте з 2013 року фінансування будівельних робіт припинили. І ось нарешті у 2017-му лікарня отримала свій шанс. Кошти для завершення довготривалого будівництва надійшли з Мінрегіонбуду у співфінансуванні з місцевим бюджетом. Це кошти були з фонду регіонального розвитку, але тут було і співфінансування. Співфінансування було селищної ради, так як вони є власник даної будівлі. Вони виділили 585 тисяч, а 3,5 мільйони – це була сума фонду регіонального розвитку. Нагадаємо, після численних звернень громадян з проханням посприяти у вирішенні питання будівництва лікарні в Углі народний депутат України Василь Петьовка звернувся до прем'єр-міністра щодо виділення з державного бюджету для Углянської сільської ради коштів у сумі 4 мільйони гривень для завершення будівництва закладу. Влітку 2017 року на запит народного депутата надійшла відповідь за підписом голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля. В документі йшлося про те, що джерелом фінансування зазначених робіт можуть бути кошти Державного фонду регіонального розвитку та субвенції з державного бюджету. У 2017-му з державного фонду
регіонального розвитку виділили 3,5 мільйони гривень на добудову Углянської дільничної лікарні. Більше півмільйона гривень виділили з місцевого бюджету. Офіційно перерізали стрічку в останні дні січня 2018-го. В районі кажуть, відкриття такого закладу – дійсно великий крок у створенні якісної сучасної медицини. Там є дуже багато хворих, це хворі старшого віку. Позитив в тому, що люди реально, медичний персонал і ті люди, які будуть звертатися, реально вони будуть приходити в хорошу будівлю, з хорошими умовами, з водою, з усім. Все, що зараз і рентген там хочемо поставити, і хочемо покращити матеріально-технічну базу, якесь обладнання і так далі. Не натішаться нові лікарні і самі пацієнти. Кажуть, про такі умови могли лише мріяти. Затишні палати, світла їдальня, сучасні санвузли та кімнати гігієни – все для того, щоб процес одужання проходив більш комфортно. Добре ви себе чувствуєте після капельниці? Добре, чувствую. Давлення 125 на 80. Добре. Нормально. Якщо щось, може бути. Я йду сюди до лікарні, часто не лежала, бо я ще молода. Лише тепер захворіла. Я того року була оперована в Ужгороді. Дуже мені святу і полюбило больниці. Чисто, персонал. Мені видається, що вони і в області такого. Мені так кажеться. Умивальник, тишина, постелі акуратні. А тут ще є і ванна, покупатися. Май добре не може бути. Ще може і покупатися. Не обов'язково, що воно такий скоро дому. То й покуплюся, то все. Дуже красиво, чисто. Акуратно, доступно всім, в коридорах гарно. Тут взагалі це як в Європі виходить. Ну, краще, звісно, краще. Як той старий корпус був, а це новий, то взагалі це нормально. Пацієнти лікарні не лише жителі Углі. Тут надають медичні послуги жителям багатьох прилеглих сіл. Не йде ні в яке порівняння ото, що було і то, що є. І це зараз, ви бачите, що зараз тут у нас. Красота, чистота, зручність, тепло. Ну, аж не віриться. Пацієнти здивовані. Вони не вірять цьому, що це сталося. Ще торік заклад отримав і новеньку швидку в рамках реалізації спільного проєкту Міністерства охорони здоров'я та Міжнародного банку реконструкції та розвитку. Наш пункт обслуговує радіус обслуговування у нас 22 кілометри, 18 тисяч населення. Якщо у нас щось виникають питання по лікувальній частині, ми це зв'язуємо з черговими лікарями. Якщо ні, у нас є ургентні лікарі уночі. Там у нас електрокардіограф, там у нас відсмоктувач, тут у нас дефібрилятор, тут у нас кисневі балони. Кисневі балони, шини для імобілізації при переломах, при травмах. Шина для при переломах шийних позвонків. Окрім пункту екстреної швидкої допомоги, є в лікарні і кабінет функціональної діагностики. Деяке обладнання отримали від спонсорів, а також районної та обласної ради. На першому поверсі розташоване поліклінічне відділення, а на другому поверсі розташована дільнична лікарня. Всього працівників у лікарні 42, з них 9 лікарів. З 9 лікарів працюють 6 лікарів загальної практики сімейної медицини, які майже всі мають вищу кваліфікаційну категорію. Доля старого корпусу поки невідома. Персонал лікарні вважає, було б добре, якби після ремонту там відкрили соціальні ліжка для малозабезпечених. Що ж до нової лікарні, у перспективі планується, що відкритий медзаклад згодом функціонуватиме як одне з відділень центральної районної лікарні. Далі про хворобу, яка не завжди лікується. Цю залежність називають психологічною, але вона куди складніша за хімічну. Бажання, непереборний азарт і віра в свою удачу роблять людей залежними від апараток. Та поки одні рахують свої перемоги та невдачі, організатори – гроші. Гральний бізнес в Україні поза законом, але це не заважає йому процвітати. Днями в Ужгороді поліція викрила 3 такі заклади. Що кажуть спостережливі активісти та психологи, які працюють із залежними гравцями? Як вилікуватися і що роблять правоохоронні органи в цьому напрямку, знає Тетяна Легеза. Їх закривають, але вони повертаються. Гральний бізнес, який мав би бути в Україні заборонений, продовжує процвітати. Буквально тиждень тому поліція викрила 3 такі гральні заклади в Ужгороді. Зараз вони закриті. Та за порушення законодавства організатор фактично не понесе ніякої відповідальності. Відбудеться максимум штрафом.
Було порушено ще заздалегідь кримінальне провадження за статтею 203/2, ну це, власне, незаконна ігрова діяльність. Всі ці обшуки були санкціонованими, вони відбувалися за відповідними рішеннями суду, звідти вилучалася техніка, яку відправлять на експертизу, яка, власне, визначить, чи дійсно вона використовувалася для незаконного бізнесу, штраф і вилучення майна, яке використовується для такої незаконної діяльності. Журналіст та активіст Олександр Прозор розповідає, що таких закладів в обласному центрі Закарпаття куди більше. Зокрема, і на вулицях Феденця, Залізничній та Бородіна, де поліція провела обшуки. Та сумнівається, що й ті закриють. Там їх десь 10. По Феденці, Курятовича. Вони не закриються так, як і ці. Ми ці заклади, тут два заклади, закривали на протязі року і вони надалі працюють. Навіть техніку не вилучали на експертизу. Як продовжує чоловік, він сам неодноразово фіксував на відео гральний бізнес і сюжет той самий. Зі слів активіста, після виявлення заклади закривали. Та за деякий час вони знову продовжували свою діяльність. То тут є і апаратка, да, так звана, і за цією апаратки є букмекерська контора, яку веде букмекерська діяльність, яка заборонена законом України. А також там є електронний покер та рулетка. Ми неодноразово заходили в апаратки, знімали, викладували ютуб, соцмережі, тобто показували правоохоронним органам, що цей бізнес працює і з цим ніхто не бореться. Ви не побачите таблички із вказівником апаратки, бо їх і немає. Та й попри це пересічний громадянин, який навіть не цікавиться ними, здатен їх розгледіти. По дорозі на роботу і з роботи, як я йду додому, мені здається, що декілька їх бачу навіть поруч біля нашої бібліотеки. Я не азартна людина, тобто не можу сказати, що мене це чимось зачіпає. Ну, в принципі, якщо людина азартна і не туди заходить, не знайдуть любу точку в будь-якому куточку міста. Бачила так, де є відкрита національна лотерея, пише тут, в тому районі, де я живу, прохожу, там є. Ну, я так думаю, що там вони якраз і гарно так функціонують. Це вулиця Закарпатська, і тут у готель Ужгород так само, там є гральний автомат. Ну, я так думаю, що там гральний автомат. І ще десь тут поруч по проспекту є. Ну, хватає їх в Ужгороді. У поліції кажуть, що постійно відстежують ситуацію з гральним бізнесом. Але це важка та довготривала робота. Важкий, складний процес зібрання доказів для того, щоб отримати дозвіл суду на обшук. Але це напрацювання поліції, тобто робота в цьому напрямку в нас ведеться постійно у всіх містах, не тільки в Ужгороді, для того, щоб подолати незаконний бізнес. Окрім того, торік під час візиту на Закарпаття генеральний прокурор України Юрій Луценко розповів про внутрішнє досудове розслідування. Щодо імовірного зловживання керівництвом одного з підрозділів місцевої прокуратури службовим становищем у кришуванні грального бізнесу. Був затриманий та доправлений сюди до Ужгорода керівник Тячівської прокуратури за підозрою, за ознаками дій, що ймовірно можуть кваліфікуватися як службова недбалість або навіть зловживання. Йдеться про відсутність реакції керівника місцевої прокуратури на функціонування, відкрите функціонування в невеликому місті багаточисельних гральних закладів. А поки одні рухають солідний прибуток від апараток, інші рухають свої вдачі та поразки. Можливість заробити легкі гроші манить і дорослих, і підлітків. Як кажуть психологи, статистика дітей, які страждають на ігроманію, складає 85%. Одним із ключових факторів, чому хочеться спробувати вдачу – це низька самооцінка, ейфорія від гри, бажання відволіктися та доступність таких закладів. У нас дуже є чіткий і відкритий доступ до апаратів, хоча законом це заборонено, але це є у відкриту і, на жаль, це також може впливати на те, що ця хвороба, ігроманія дуже розповсюджена. Лікування насправді довготривале і важке. Дуже важливо, щоб сама людина, яка страждає цим, сама була вмотивована і сама відзначала в собі, що щось відбувається не так. Це психотерапія, психотерапевтичні групи. Це залежність, але це не хімічна залежність, це психологічна залежність. З однієї сторони, вона навіть важча, ніж хімічна. Найчастіше починають з того, що випадково попадають і виграють гарні гроші, і вже продовжують, зупинитися не можуть. Вилікувати ігроманію важко, але можна.
Коли людина починає розуміти, що вона хоче, а розуміти, що вона хоче, це означає відчути свої емоції, зрозуміти їх, побути з ними і визначити, що я хочу далі. Інколи це період розгубленості досить довгий, тому треба час. На це треба час, але це правда можливо. Я бачила людей, які без проблем виходили з таких станів. Зрозуміти, що я вже дорослий. Дитячі ілюзії треба залишити. Щоб вберегти дітей від згубної звички, з 13-14 років варто з ними відверто розмовляти та пояснити, наскільки це небезпечно. Зайняти їх спортом чи хобі. Якщо ця проблема вже постукала у двері, необхідно проявити свою любов та часто розмовляти з ними, щоб зрозуміти. Такі люди в основному закриваються. І якраз такі люди йдуть у гральний бізнес. Ті, які не говорять про свої емоції, ті, які не висловлюють свої почуття. З ними важко рідним. Але це єдиний вихід – показати свою любов і розмовляти, допомогти вийти з цього. Зрозуміти, що він, чого йому не вистачає в цій сім'ї, чого він боїться в цій сім'ї, що би він хотів у цій сім'ї. На Заході популярні так звані клуби анонімних гравців, які у 50% випадків допомагають залежним, адже основні ліки – психотерапія. Але є ще один неприємний момент, що ускладнює одужання. За підрахунками активістів, тільки в Ужгороді закладів грального бізнесу близько сотні. Але немає жодного, де б змогли вилікувати залежність від апараток. Заробітки за кордоном. Стало відомо, куди найчастіше виїжджають українці. У 2017 році більше всього українців працювали у Польщі, Росії, Італії та Чехії. Про це повідомляється в інфляційному звіті Національного банку України. Міграція до Росії за 10 років зменшилась майже в два рази. Загалом, згідно статистики, серед трудових мігрантів переважають чоловіки 70%. Середньомісячний заробіток одного трудового мігранта становив 722 долари, а зарплата одного штатного працівника, зайнятого в економіці України, близько 200 доларів. На 500 гривень зросла мінімальна заробітна плата з 1 січня 2018 року. Вже за січень люди отримали зарплату за новими соціальними стандартами. Чи відчули покращення рівня життя закарпатці, мої колеги запитували в них. На 523 гривні або 16% зросла мінімальна заробітна плата з нового року. У бюджеті 2018 закладено її на рівні 3723 гривень. А також зростання економіки 3%, інфляція 7%. Вже місяць, як українці живуть за новими соціальними стандартами. Ну, я не думаю, що краще від того стане жити, якщо на 500 гривень повиситься. Відповідно, все йде вверх. Я би не сказала, що вони відіграють дуже важливу роль до покращення життя якості. Складно жити, тому що одразу, як піднімають трошки десь там зарплату на кілька гривень, то одразу піднімаються і ціни. То дуже малі гроші, дуже малі гроші. Дадуть мені, але бутилочки в кафе я несу, там дівкам маю, так. Покупку собі, що треба, цікавилися, що. Дуже йде напруга, дуже тяжко. А ще як весна прийде, не знати, що буде. А на ліки скільки треба платити? Скільки пенсіонеру на ліки треба заплатити? Хто то лічить? Покращення немає. Немає ніякого, якого покращення. Все дороге, все дорожає. Відчулись ми по тому, зарплати збільшилися, за одночас збільшилися й ціни. На продукти, на все, навіть на газ, на електроенергію, на все. Покращення більше як немає, бо немає кому працювати на державній роботі, ніхто не хоче йти, бо малі зарплати, немає ніякого підвищення, немає комфорту, щоб люди працювали, немає нічого тут, щоб для сім'ї. Люди просто звідси тікають. Дуже складно, звичайно, жити на пенсію, коли у людей зарплати 5 тисяч або 3, а у пенсіонерів такі низькі пенсії. Це просто дивує. Президент України вважає зростання мінімалки позитивним результатом реформ. Про це повідомляють факти. Також Петро Порошенко обіцяв ще підвищити її рівень за підсумками півріччя чи трьох кварталів. За підсумками покращення інвестиційного клімату і надходжень до бюджету, ми зможемо проаналізувати за підсумками півріччя або трьох кварталів і прийняти рішення про підвищення мінімальної заробітної платні до 4100 гривень. Доход наших родин має дозволяти нам справлятися з комунальними послугами, плюс, скажімо, ну, звичайне харчування, скажімо, забезпечення там, ну, дітей, там, одягом і так далі. Мало того, заощаджувати, і ми будемо планувати відпочинок. Це два таких соціальних аспекти. Представники радикальної партії Ляшка вважають, що дохід родини повинен бути таким, аби не довелося розраховувати на допомогу від держави.
хотілося, щоб замість субсидій, яких передбачено 100, майже, скажімо, ну, майже 70 мільярдів, і плюс ще 142 мільярди передбачено для пенсійного фонду дотація, тобто ці соціальні дві серйозних видаткові, скажімо, статті, вони мають бути взагалі зменшені. Зменшені до нуля, тому що пенсійний фонд має працювати як самодостатній фонд, тобто платники пенсійних внесків, страхових внесків пенсійних мають забезпечувати видаткову частину фонду. І субсидії. Я розумію, що сьогодні, якщо б ми мали 10 тисяч зарплату у всіх бюджетників і у економіці, значить, і була достойна пенсія, ми би з вами на цю статтю б ноль. Тобто ми з бюджетів не виділяли кошти платників податків не йшли б для забезпечення комунальних потреб малозабезпеченої верстви населення. Крім того, Володимир Гройсман на своїй сторінці Facebook проанонсував, як можна покращити фінансування нагальних потреб регіонів. Сьогодні бізнес говорить про те, що у нас є потреба в кваліфікованих робітничих кадрах. Ми будемо фінансувати і допомагати на місцях, фінансувати якісну підготовку таких кадрів і модернізацію такої мережі. Питання екстреної медичної допомоги. Люди мають отримати доступ до якісної екстреної медичної допомоги. Ми заклали основи, щоб місцева влада, і ми готові в цьому брати співфінансування, участь у співфінансуванні, створювала нормальні умови для нових виробництв, для нових підприємств. Будь ласка, будуйте мережі для підключення підприємств. Основною проблемою сучасного ринку праці на Україні залишається нестача якісних робочих місць з гідними умовами та оплатою праці, особливо для молоді. Тому люди масово їдуть на заробітки. Вирішити ситуацію можна за допомогою залучення інвесторів. Наразі в Хусті розвивається українсько-французька промзона, де місцеві, переймаючи досвід у французів, виготовляють клепки із дуба для бочок, яких зберігають спиртні напої в різних країнах світу. На унікальному лісопильному та стругальному виробництві наразі працевлаштовано близько сотні людей. Про цікаву роботу, інвестиції та працевлаштування Вікторія Василинець. Лісопильне та стругальне україно-французьке виробництво, де виготовляють клепки із дуба для бочок, в яких зберігають спиртні напої у різних куточках світу, працює в Хусті. До речі, таких в Україні є всього 5. Однак хуське – найбільше, і наразі працевлаштовано на ньому близько сотні місцевих. Це як чоловіки, так і жінки. Усі задіяні у роботі і всі зацікавлені, аби виготовити якісну продукцію. Всі працюють офіційно, дуже хороші умови праці, всі люди мають повний соціальний пакет, є в нас преміювання, практикують, люди всі забезпечені спецодягом. У нас на заводі дуже багато працює жінок, це десь 30% жінок. До прикладу, пані Наталія влаштувалася сюди на роботу ще 2,5 роки тому. На деревообробному підприємстві працює разом зі своїм чоловіком. Сама я за фахом медик, але маючи 2 дітей-студентів, неможливо прожити на 1200 гривень. Звільнилася і влаштувалася на цю роботу. Тут є перспектива кар'єрного росту, а пані Наталія – живий приклад цьому. Жінка додає, що тут вчать професії. Відтак для людини, котра хоче працювати і прагне мати гідну зарплатню, ці двері завжди відкриті. І вона не мусить бути спеціалістом у деревообробній промисловості. Жінки займають посаду сортувальниць, складальниць і паркетчиць. А також торцують. У нас дівчата торцують жінки, торцувальниці. У чоловіків посади верстатники, помічники верстатників, а також різноробочі. Є в нас механіки і лісоруб. Так, переймаючи досвід французів, хустяни таки навчилися виготовляти бочкові клепки. І дане виробництво вже встигло зарекомендувати себе. Розпочало ж свою роботу у вересні 2014-го. Було непросто починати. Почали, продовжили. І слава Богу, на сьогоднішній день працюємо. Маємо вже досить чисельний склад людей, які працюють з нами. Хоча починали із декількома дівчатами просто сортувати клепку, яку купляли у різних підприємців по пару пачок, потім складали. Ми сьогоднішній день від 300 до 500 кубів переробляємо і виробляємо, експортуємо на сьогоднішній день 100-120 кубів клепки. Це немало.
Ідея відкрити у Хусті деревообробне підприємство належить французу. Ще у 1999 році Ален Бабель вперше потрапив на Україну, і це було відрядження по роботі. Зрештою, опісля для свого бізнесу обрав Закарпаття і Хуст, бо тут відмінна сировинна база для лісової промисловості та й неподалік кордонів Європи. На той час, коли ми відкривали тут підприємство, бажання як такого інвестувати не було. Так склалися обставини, що знайомі, які далі стали нашими клієнтами, мали потребу у клепці. Тому ми вирішили запустити її виробництво. На клепки дійсно є попит. Однак у мене б нічого не вийшло без мого українського партнера. Спільно ми спробували, і в нас вийшло. Щодо процесу виготовлення клепок для бочок, то всіх секретів на підприємстві не відкривають. Однак черговість наступна. Значить, ми завозимо деревину, це дуб, перший сорт і краще, перший сорт і фанера. Нижчої якості дерево на клепку не годиться. Це не допускаються ні сучки, ні покручене дерево, лише дуже хорошої якості. Самі розумієте, його не є так уже й мало на сьогоднішній день, плюс ціна дуже висока. Чим далі, тим вища. Ми у ціні не сильно уступаємо європейським країнам за ціною на дуб. Кругляк дуба тут складують, тому що потрібен запас на кілька місяців. Далі деревину рубають на відповідні довжини і завозять у цех, де його розколюють на певні трапеції. Потім справа за станками. Тут обрізають та торцують. Після – сортування. Сортувальниці і складальниці сортують і складують готову клепку в пачки. Після цього ми не складуємо клепку, тому що на сьогоднішній день не маємо такої фінансової можливості її складувати довгий період. Ми її відправляємо на експорт. Ми експортуємо тільки на Францію на сьогоднішній день. Крім основного виду діяльності, підприємство має патент на виготовлення і сучасної альтернативи дубовим бочкам. Її тут також виготовляють. До слова, це й робить підприємство унікальним. Тобто, якщо класичний вид для вина – це бочка, яка була завжди, то на сьогоднішній день придумали розумні люди класти щось у ту бочку, щоб продовжити її тривалість життя і покращити смак вина, а також ціну на смачне вино трошечки собі варті знизити. Тобто, в чому заключається цей альтернативні ці вироби? Тобто ми беремо дерево не такої доброї якості, як на клепку, і з неї робимо кубики, квадратики, щепу, стружку, палички. Це опускаємо у вино, яке знаходиться чи в старій бочці, чи у стальній бочці, і воно дає вину або такий смак, як бочка, або ще кращий. За альтернативними виробами – майбутнє. Адже з цим твердженням погоджується і не тільки Західна Європа, Франція, а й інші розвинуті країни світу. Є такі винороби, які, спробувавши альтернативні вироби, завдяки якості, яке вони дають вину, можуть удвічі-втричі підвищити його ціну, а собівартість значно зменшити. Дуже велика перспектива, дуже цікава. В цьому є на сьогоднішній день родзинка нашого підприємства, тому що такого в Україні більше немає. Розвинути наше виробництво дозволив той факт, що наші клієнти задоволені продукцією, яку ми постачаємо. А якісний продукт ми отримали завдяки тим людям, які в нас працюють. Ми добросовісно ставимось до своїх працівників, а вони на совість виконують свою роботу. Відтак, разом ми змогли зробити продукцію європейської якості і задовільнити європейського клієнта. Власне, повага один до одного і до своєї роботи може дати такий результат. Щодо альтернативи дубовим бочкам, то хоч її тут і виготовляють, але не продають. Все з часом обіцяють господарі унікального підприємства. Оскільки деревообробне підприємство розвивається і планує розширятися, його керівництво у пошуках нових працівників. Дуже нам потрібні люди, які мають спеціальність з деревообробного, в деревообробному виробництві. Потрібні нам верстатники, хороші верстатники, помічники верстатників, а також і сортувальниці, і складальниці. Механік. Хороші умови є, достойна зарплатня також, і головне – робота вдома, а не десь на чужині. Що ще треба? Одне слово – побільше би нових підприємств в краю. Нових робочих місць і гідної оплати праці краянам. Ну і на сам кінець. До закінчення зими всього один календарний місяць. Зимовий туризм на Закарпатті – це в першу чергу гірські лижні курорти та бази відпочинку, які розміщені майже в кожному районі області. В недалекому минулому таких курортів було значно більше. Сьогодні від них залишились тільки руїни та пам'ять місцевих мешканців. Андрій Білканич про них в першому серії сюжетів про гірські лижні курорти Закарпаття за будь-яким часом. Про колись популярну гірську лижну базу Щербин, що на Великоберезнянщині, та все, що від неї залишилось, на сам кінець цього випуску.
Практично весь Великоберезнянський район знаходиться серед гір. Тутешня мальовнича місцевість таки манить туристів, які полюбляють гірський екстрим. Коли взимку фаворитом для екстремалів була гірськолижна база «Щербен», розташована на межі Закарпатської і Львівської областей на кордоні з Польщею. Сюди десятками приїздили любителі лижного відпочинку. Важко повірити, але ще декілька років тому на цьому місці була купа туристів. І це не дивно, адже тут активно функціонував гірськолижний курорт «Щербен». Комплекс був побудований закарпатськими ентузіастами, зокрема медичними працівниками наприкінці 60-х років минулого століття. Місцевість обрали не випадково, адже неподалік проходить залізниця, тож проблем з постачанням електроенергії не було. З перших років існування комплекс здобув неабияку популярність, незважаючи на досить скромну, як для гірськолижної бази, інфраструктуру. Туристів це не зупиняло, адже місцевість тут, як і зараз, завжди була покрита снігом. Наразі все, що залишилося від курорту, це ось ця зруйнована часом та людьми будівля. Кажуть, колись тут функціонувало кафе. З кожним роком любителів лижного спорту все більшає. Саме тому творці бази намагалися зробити все, аби забезпечити туристів комфортним відпочинком. В пік свого розвитку, а саме 1980-х роках, комплекс мав 8 витягів, 5 будиночків та 80 ліжкомість. Також база була забезпечена медичним пунктом, буфетом та вбиральнями. Я знаходжусь на місці колишнього підйомника. Вони були розташовані вздовж гірськолижної траси. Зараз з них залишилися тільки ось такі залізобетонні конструкції. Траса не була надто стрімкою, то сюди приїздили здебільшого родинами. Як діти, так і дорослі мали змогу вперше стати на лижі. Щорічно тут проводилися десятки змагань різного роду, як серед працівників державних установ, так і простих фанатів лижного спорту. Загалом база могла прийняти близько тисячі лижників. Навіть сьогодні туристи, які побувають у цих краях, вражені навколишньою природою та не можуть зрозуміти, чому база, яка стала туристичною родзинкою цього регіону, перестала існувати. Тут неймовірна природа. Пейзажі, мені здається, що місце унікальне, затишне, дуже гарне розташування, дуже привітні люди. І дуже жаль, що на сьогоднішній день курорт не функціонує. Сьогодні на станції Щербен тільки двоє мешканців. Олександр разом зі своїм батьком живе тут більше 10 років. Розповідає, останній раз тут туристи каталися на лижах ще в 2010 році. Однак ще задовго до цього база почала занепадати. Не розуміє чому, адже на відміну від інших курортів, Щербен знаходиться в досить оптимальних умовах. А саме розташування комплексу, де впродовж цілої зими тримався сніг, вигідна для туристів. Я ще приїхав, тут все функціонувало, люди каталися, дуже багато було дітей. Бо то було щастя для дітей, бо копійчина та стоїла десь, ну, по-моєму, квіток, то спочатку, коли приїхав, десь 3 гривні стоїв квіток. Чим може похвастатися наш гірськолижний, як то кажуть, Щербінь? Бо сонце, яке піднімається зліва направо, воно залишає нетронутий цей сніг. Ніде такого нема. Приїхати сюди, відпочиваючи, свого часу могли як автомобілем, так і потягами. Зважаючи на погану дорогу, туристи частіше обирали останній варіант. Свого часу з обласного центру сюди навіть курсувала спеціальна електричка. Наразі станція Щербен – безлюдна зупинка, а база потрохи заростає чагарниками. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Сподівайтесь тільки на краще. В ефірі М-студіо була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Миру та добра на весь тиждень наступний. Побачимось на випуски новин та програми. Шукайте на сайті mstudio.net.ua, на нашій сторінці Facebook та YouTube. Ну і дзвоніть за телефоном довіри 067 311 72 77.